1 листопада у Смілі офіційно стартував опалювальний сезон 2023-2024 років. З кожним наступним днем температура повітря знижуватиметься, тож теплопостачальні організації почали потроху підключати будинки смілян до опалення. Запустили всі діючі міські котельні двох підприємств «Сміли» – КП «Смілокомунтеплоенерго» та ТОВ «Смілаенергопромтранс». Сьогодні, 1-11, згідно рішення виконкому, наші два теплопостачальні підприємства розпочали опалювальний сезон в місті Сміла. На даний момент тривають запуски наших котелень по місту. Більшість котелень вже працює та виходить номінальний режим роботи згідно температурного режиму, який зараз у нас знаходиться в природному середовищі. Так, подавати тепло першочергово розпочнуть у школах, садочках та інших закладах соціальної сфери. А от опалення в багатоквартирних будинках залежить від співпраці теплопостачальних організацій з головами ОСББ. Всі котельні комунального підприємства «Смілокомунтеплоенерго» запущені. Скільки часу потрібно, щоб прогріти всю систему? Коли це тепло буде якісно подаватись в квартири? Дня 2-3 потрібно, щоб прогрілася вся система. Але залежить від голови ОСББ, щоб не було закрита засувка на будинку. Ви проводили роботу з головами ОСББ з цього приводу? Так, вони попереджені і знають про цю ситуацію. Скажіть, будь ласка, що робити жителям міста в разі форс-мажорних обставин? Якщо нема тепла в будинку, в першу чергу потрібно звернути до голови ОСББ, чи не закрита засуха. Тоді голова ОСББ перезвонить сюди до нас на ОДА. Жителі міста повинні розуміти, що тепло в оселю це не за одну годину це зробиться. Потрібно декілька днів, щоб це все зробити і запустити всі наші котелі. Тому до всіх просьба, прошу набрати терпіння і чекати на тепло. Наразі розпочато технічні процедури з запуску котелень та іншого обладнання теплового господарства. Відповідні підприємства працюють нон-стоп, аби якнайшвидше забезпечити смілян теплом.